Nossa, que já... Sasha! Sasha! Но Саша не має... А Саша, я якраз там була, Анька прийшла, що мені Сашу дай. Я не, Анька, мені Сашу, ненадежна. Сашу, Сашу. Ну Саша, вона більш плодійна була. Маленька. Що втримає, що втримає. Ну так і багато було, ну... Ну, ми люди помирали. Ну, я теж, Коля, так завжди боявся, що помре на все.